Nice to meet you, John. Привет, Джон. Вот, я этим по-английски не пытался, потому что Джон как бы английский. Вот, а что у вас с Джоном не так? Джон, что тебе нравится? У него 2 сердца. Что? У него 2 сердца. Это кепский тип. Да. Почему кепский? Потому что одно маленькое, второе большое. Ага. Да ему треба одно середнє. Может быть, он тогда может учить бегать, чем остальные же? Нет. Не может учить бегать. У него болит маленькое сердце. Что это добро, мы... Йому треба Мы велике обов'язково середнє, поможем. а маленьке Добре, а это Это милашка, привитание, милашка, мы чуть дитя Андрей, дитя чудово. Что у тебя там? Живот тебе? Ага, ясно. А где у тебя болит живот? Вот, и зараз мы переходим до того, что когда у вас нечто болит и нечто не так, вы можете, доктор вас может пытаться показать, где вы болите. Вот, где у тебя болит живот? Покажи. Ось тут. Потом он может спитаться, як у вас болит. Например, он болит постоянно, ці приступы. Починає боліти, потім перестає. Як? Моцно, не моцно. Постоянно, не постоянно. Не постоянно. Ясно. Добре, я ще доктор може спитатися, після чого почалася визити симптоматика? Після чого заболівши? Після чого це заболівши? З чим зв'язано це болі? До речі, потрібно цікаво, у білоруській мові слово боль є мужчинська роль. Так? Боль – це йод. Ось. А у русській мові боль – це фемінна. Боль – вона. А у білоруській мові – мужчинська. Так? Если у тебя час сшиться голова, нужно быстро мыть голову. Это организм ушей. А если это не помогло, то что делать? Покупать специальную жидкость, пропшикивать волосы, а потом кашляться. У кого спитаться, что треба епідемії? Так, у кого треба спитати, що є? Пленка из-за... Добре, зараз ми спиталися про симптоми. Ось, симптом, що таке симптоми? Ну, это что зробилося, что... Так, это ж три предметы, якими можуть проявлятися розні хвороби. У чоловіка може бути вот, кашель, насморк, там, боль в животе, да, может быть вздутие живота. Это так называется по-моему вздутие живота. Вельми цікаве таке слово на відмову. Метеоризм. Метеоризм. Ось це не метеоризм. Так, вот. И все эти симптомы доктор мусить запомнить, то есть и починать думать, что же не так без вот. Далее доктор починает оглядать пациента. Вот. Он починає мерити температуру. Так, он починает мерить температуру. Что еще он починает? Укол починает? Нет. Китайцы человек починает ложаться в психолога, так? Я глядеть, ці ёсть там горло живот. Так что еще? Сердце слухать, да. И он может слухать, и он пациента можно глядеть на пациента, может слухать пациента. А чему слухать пациента? Угол? Нет, специальная штука. Специальная штука. Как называется специальная штука? Я забыла. Штука. Кто-нибудь памятает, как называется эта самая специальная штука? На М? Ну, может, на М. Только на Ф. Альбо на Ф, альбо на С. Фонендоскоп. Фонендоскоп. Так, фонендоскоп. Пусть еще. Як ви думаєте, скільки годов фонендоскопу? Коли ви придумали фонендоскоп? Ой, я дал. Ну, як ви думаєте? Мне кажется, что ему 150. Ну, 150. 250. Не так уже много. Ось. А коли не було фонендоскопу, то доктори як слухаються? Вот, правильно. Они робили ось так. Джон, можна цю послуху, як раніше? И спали. И спали. Колени не снялись. Ну, отвлекайся, ты такой.
Ось я не слухаю, і так, як там б'ється серце. Будемо просити співати. Ось там. Ось. А що все ж таки там доктор слухає? Тому що не треба слухати свого пацієнта. Що, ну так він може послухати, що не може говорити? Навіщо він може слухати? Куди я прикладу? Тому що на серце равнозі раку. Так. Набегався і табілочка болить, то таке серце буде вельми часто. Так, він слухає, як би, при допомозі фонендоскопу, він слухає серце і легкі. От, де знаходиться легкі? Так, збоку. А серце де знаходиться? Так, правильно, біжить до лівого боку. Надрацина у нас знаходиться справа, а дві драцини знаходяться зліва. Ось. І доктору треба, вона потрібна для того, щоб слухати серце і легкі. Так, чим серце і легкі будемо слухати? Давай. От. І от він так слухає. Пацієнт дихає бригати, він прикладає стендоскоп таким чином. І ось ті шуми, які є в легких, ось, а в легкие же постоянно шумят, потому что они вдыхают и выдыхают. И вот в этой шумы слухає доктор. Вот. На що він слухає этой шуми, я буду думати. Що йому там цікаво? Доведаться, наприклад, коли чоловік дишить у його такий крив, то це його там, щось, його кашель, мокрота. Да, значит, у легких есть некая ватность. Есть некая вода, яка там быть не погибнет. Вот. И эта ватность, она может быть предметом разных хвороб. Якщо є такі випадки, тоді доктор слухає, а раптом не відчувається серце, чоловік просто И что ты еще это? Человек припал. И все, да. Тогда ему треба робити що? операцію. Не операцию. Я не можу упасть в комнате. Реанимацию. Так, як вона капельницю ставиться. Не, тогда робить массаж сердца, вот, штучная бить. Вот, добре, ну послухали. Вот, да, у нас спинка так само. Потом послухали сердце. Делайте это сердце. Да. А уже равное сердце? Одно и другое. Где больше, где меньше? Больше, что меньше? Слухай, ну и одно и другое происходит, это все-таки маленькое движение. Йому маленько і бігать мішає. Клетки тягнутся. Добра. Так. Много протеина. Много протеина. И он спортсмен, если что. Да. Вот, ну послухали. Добре, мы взяли фонендоскоп, послухали, потом что мы робим? Что доктор робит? Нет, еще по плане огляда, доследования пациента. Что робить? Так, ще, ну, якби, є певна послідовність, що робити ровно. Я як оглядати пацієнта, потім йде так звана пальпація, він мусить помазати живот. Живот и живот Так. помазать. Так, кому мы будем мазать живот? Мы будем мазать живот. Ну, видиш, бувають різні такі ситуації. Бувають такі хвороби, які, здається, ви просто простудився, а проблема у животі. Це, наприклад, буває таке, що чоловік болить само запалення легких, тому що така хвороба, в очах запалення локалізується біля серця, знаходиться близько біля серця, тому у чоловіка болить серце. Ось він мацає серце, мацає йому живот. Ось, помацав живот, поглядів, питається, ці болить, і все. Потім можна попросити відкрити рот. Так? Так, попросить открыть рот, то поглядеть в бороду, так?